Доброго ранку, Україна! 11 березня за вікном. Починаємо робочий тиждень добряче поінформованими. І ось про що сьогодні пише ранкова преса. Народні обранці працюють не покладаючи руку, втім часом їхні творіння інакше як абсурдними назвати важко. Чого варті пропозиції вилучити вовка зі списку шкідників? Чи дозволити продаж алкоголю через інтернет? Причому лише для сумлінних виробників, а не сумлінним до цього зась. Увесь перелік чудернацьких ініціатив публікують коментарі. А експерт Україна піднімає питання нетрадиційного газу. Представники влади роблять райдужні прогнози. Вітчизняний сланцевий газ у найближчі кілька років може витіснити чи не весь імпорт. Та експерти попереджають, без ґрунтовних досліджень ми можемо потрапити в пастку, як економічну, так і політичну. Деталі шукайте на сторінках видання. А журналісти українського тижня намагалися розібратися, що ж стоїть за введенням процедури ліцензування іноземних ліків і запідозрили чиновників у лобіюванні корупції. Нововведення буде вигідне і нашим, і іноземним фармацевтам, усім, окрім простого споживача. Детальні аргументи на шпальтах часопису. Читайте пресу, та й про власні історії не забувайте, а у мене на сьогодні все. До зустрічі! Наша держава отримає власний кириличний домен верхнього рівня.